У Марокко Софія зустрічає росіянку, яка працювала секретаркою власника гарему. Той думає, що українці та росіяни – це одне і те ж, тому Тяблонській доводиться пояснювати, чому це не так. Я стала пояснювати йому різниці між нами та руськими, нарисувала мапу України та її сусідніх країн, щоб він краще зрозумів її положення. Врешті сказала я, що нас є біля 40 мільйонів. Тому не так важливо, куди тебе закидають обставини життя, якщо в тебе є бажання зберегти своє українство.